Північна Англія йде під воду. За день там випала місячна норма дощу. Річки розлилися, будинки затопило, людей довелося терміново евакуювати. Одна людина загинула. Докладніше розповість наша британська кореспондентка Світлана Шевнецька. Автомобілі опинилися наче в озері. Лише дахи стирчать з-під води. Страшенні зливи застали людей зненацька. Я намагався проїхати дорогою, та всі машини застрягли. Тому я розвернувся і думав просуватися іншим шляхом. Але і там все було залито водою. Тож мені довелося заночувати в авто. У полоні стихії опинилися близько сотні жителів Шеффілда. Люди прийшли в торговий центр на різдвяний ярмарок, а вибратися звідти не змогли. Дороги перетворилися на річки, жоден транспорт не міг проїхати. Містянам довелося ночувати просто на лавах магазинів і кафе. Це жахливо. Ми покинуті на призволяще. Не можемо потрапити додому, до дітей. Лише вранці вода трохи зійшла і людей порозвозили по домівках. Північна Англія зараз практично відрізана від світу. Дороги розмило, поїзди не ходять. Вони знали про це 2 дні наперед. Подивіться, все залило водою. Чому не привезли мішки з піском раніше? Усього за один день у регіоні випала місячна норма опадів. Річки виходять з берегів. Одразу в кількох містах сотням сімей довелося покинути домівки. Зливи спричинили сув у Менсфілді. Людям досі не дозволяють повертатися. У деяких будинках рівень води сягав людського зросту. Моя пральна машинка, духовка, плита – усе втрачено. Ніхто не попереджав про повені. Човни стали головним транспортом рятувальників, а місцеві жителі намагаються витягти із підтоплених будинків найцінніше. То цей весь бруд занесло з вулиці? Нічого собі. Прем'єр-міністр теж долучився до розчищення наслідків негоди. Узявся за швабру в одному з магазинів. Йому доводиться вислуховувати чимало нарікань від людей, адже це не перша повінь в регіоні. Утім, до неї теж виявилися не готові. Хочу наголосити, що на даний момент місцева влада та рятувальники дуже добре справляються з цим лихом. Постукаємо по дереву, але видається, що немає необхідності оголошувати надзвичайну ситуацію. Утім, ми готові допомагати в разі потреби. Поки що ніхто не береться підраховувати збитки від негоди. Та одне життя стихія вже забрала. Місцеву жінку знесло течією. Синоптики обіцяють, найгірше вже позаду. Дощі стають слабшими, а далі буде сухо та сонячно. Утім, попереджають про небезпеку для життя усіх, хто живе вздовж річки Дон, що у південному Йоркширі. Адже рівень води у ній досяг рекордно високої позначки – понад 6 метрів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».